Гвинтівка з усіма їстівними деталями не стріляє, але має ефект. Торти, які показують нашу Україну і патріотичне виконання, це можна побачити і послухати зараз розповідь того кондитера, який цим займається. Отож, з радістю представляю вам Дмитра Нікіфоренка, кондитера. Дуже раді, що ви прийшли, незважаючи на те, що дуже багато маєте справ і постійно працюєте і вдосконалюєте своє кондитерське мистецтво. Отож, я бачила, і ви так часто виставляєте свої роботи десь у мережі, а остання – це ота гвинтівка, на яку багато хто звернув увагу. Гвинтівка так. Виконана в такому дуже схожому стилі, ну точно так само, як вона виглядала. Мабуть, ви десь її побачили і зробили, так? Так, я люблю робити з фотографіями працювати. Коли люди мені заказують якийсь торт, то я дуже ретельно до цього відношусь. Я дивлюся фотографії, по них роблю торти. Ну, це ми помітили, пане Дмитро, так. Що так у вас все дуже деталізовано. І деякі навіть такі маленькі елементи, маленькі деталі, які можуть взагалі бути спрощеними, а ви все одно їх виконуєте. Можуть бути, але я так роблю. Мені потрібно, щоб... Вау-ефект був обов'язковий. Так, щоб люди сказали, що ви не схалтурили, понимаєте? Розумієте? Тому я люблю деталізацію, я на цьому основу, скажімо, свою так тримаю. Угу. Для того, щоб зробити таку деталізацію, мабуть, треба добряче попрацювати. Можливо, повинні бути умови спеціальні, спеціально створені. От, наприклад, та гвинтівка, про яку зараз всі говорять, так само, як та каструля з борщем була, так? Вона підняла усю мережу. І на каструлю з борщем звернули увагу люди. І, мабуть, повторити її теж складно буде, так? А так само з гвинтівкою. Скажу так. Гвинтівку важче робити, ніж каструлю. З каструлею простіше було. Але з гвинтівкою було цікавіше працювати. А що саме там вам вдалося зробити, але воно було складне? Складне сама гвинтівка, щоб вона стояла і нікуди не впала. Тому замовник просив, щоб вона стояла на тринозі чи на двонозі, як це правильно сказати. Тому було складно зробити саме це, щоб вона в процесі їзди нікуди не впала, стояла міцно і стріляла, скажімо так. Стріляла. Ну, ще так, мабуть, там є ще й патрони, так? У ящику. У ящику патрони лежать. Ну, дуже ви ретельно підходите до виконання будь-якого завдання, і через те, мабуть, маєте успіх. І серед кондитерів так само, бо не всі беруться за таку справу, не всі хочуть стільки клопоту мати, тому що там же, я не знаю, скільки часу ви використовуєте, але для того, щоб просто спекти торт, вже треба добу витратити, наприклад, так? А для того, щоб її ще оформити, то, мабуть, ще додатково треба над цим попрацювати. Над цим тортом я працював 3 дні. Угу. Зранку до вечора? Та, ну, не зранку, але десь по 7-8 годин. Отак от. То заготовка гвинтівки, то оформлення гвинтівки, ну, а потім сам торт. Тобто це потрібно висушувати, щоб воно стояло міцно, нікуди не ділося. Гвинтівки я просто люблю такі, якщо торт у такому стилі, да, на ньому якась, як це сказати, фігура стоїть, да? Я люблю, щоб клієнт цю фігуру не з'їв, а кудись поставив. Я завжди кажу, що її можна зняти і поставити, щоб вона десь стояла. На тому згадку. Гвинтівка була 45 сантиметрів довжиною. Я як можна більше її зробив, щоб воно було ну, такий класно. Ефект, щоб був так, щоб як справжня виглядала гвинтівка. А торт під нею, то такого ж розміру, мабуть, великий. А торт був 40 сантиметрів. 40, ага. Ну, трошечки виглядала тоді, виходить, так, гвинтівка майже. Так, дуло виглядала далі. А з чого ви робите, щоб потім, може, хтось захоче з'їсти? Воно ж все у вас їстівне. А воно їстівне, так, але я не раджу, да, не раджу людям цього робити, тому...
Ну, воно того не, як це сказати, це мастіка. Не стоїть, ну, да, так, воно не стоїть мастіка. Його їсти просто. Головне з'їсти торт. Угу. А гвинтівка то таке, що можна її відставити в сторону. Ну, мастіку, до речі, я вам скажу, що мастіку багато хто любить їсти. Є такі. Є люди, які от просто хочуть з'їдати мастіку, тим більше вона у вас дуже смачна. Я сама куштувала колись, я знаю. Ви використовуєте трошки там і кислоти додаєте, тобто вона не приторна, не така вже солодка. Да. Лимонний сік там є, цукор, пудра, масло. І масло, вершкове. Ні, не вершкове, воно м'яке масло. Вершкове, да, ні, як це кажуть, бутербродне масло. Ага, зрозуміло. Воно м'яке, не дає мастиці жорсткою стати. Не висушує. Да, ага. Не висушує. Тобто є, мабуть, такі рецепти, ну, є одні рецепти, так, які використовуються, а є інші. Ну, так, от... для покриття торта, тут, да, тут чисто масляний крем зверху. Це з масляного окремо? Ви такі робили? Ми просто зараз бачимо в ті фотографії. Шоколадно-масляний, так. Да. А, шоколадно-масляний, клас. Ну тут можна, тут ж бачимо, що тут невеличка є частинка тих барвників, які можуть бути використані, так, харчові. Так. Ось, вони також можуть з'їдатися, але хто там дуже ПП, вже полюбляє все натуральне, то можна зрізати, так, можна верхівку зняти і їсти вже те, що там під низом. Ну, а з чого основа тортів ваших переважно? Що найбільше люблять? От зараз патріотичних багато тортів. Так, це як, до речі, коли Гурт Калуш виграв. Я... Ми бачимо, це Євробачення, ось воно, ось, так, дуже класна робота. На другий день відразу я його зробив, цей торт. Ну, ми так вирішили. Клас. Хоча б в інтернеті виставити, що ми підтримуємо наш гурт. Ага. З чого він? Такий рожевий, там полуниця, мабуть, повинна бути. Угу. Так, там була полуниця. Ну... Угу. А це, до речі, та сумочка. Мені так сподобався допис, який ви пишете. От завжди в Фейсбуці люди щось описують. От ви коли пишете, ну там чи в будь-яких мережах, тут ви даєте рекомендацію дівчатам, які десь їдуть за кордон, щоб вони не боялися, щоб вони мали з собою ось таку сумочку щастя, так, так, щоб так. Вона їм допомагала в дорозі. Щоб жінка приємно. Виглядала жінкою, розумієте, не з кошолками. Так, а щоб приїхала, була тендітною. Да, тендітна жінка, наша, українська. А отут так схожа вона на справжню. Настільки гарна сама текстура зробленої тієї шкіри, ну, от з якої ця сумочка. Ну, я не знаю, що ви додаєте, які ваші секрети, як ви можете повторювати фактуру? Ну, це форми, які... скажімо так, видавлюють на мастиці. Все одно, це мастіка, ага. Да, і це вона мастіка, блищить, вона ж може блищати. Ось тут теж патріотичний торт. Так, угу. Це мене попросили, щоб я зробив Україну з усіма городами. Так, це і калину нашу українську. І калина. Тут теж дуже багато роботи, тому що треба було вималювати фарбу. Ну, можна ж було скористатися звичайним принтером, але ви цього не робите. Ні, не роблю. У вас ніколи нема такого. Дуже рідко роблю принтером, тому більш полюбляю малювати. От машина принтером зроблена. А ви подивіться, яка класна робота. Теж з дописом, пане Дмитро. Ну розкажіть про цей допис. Справді багатьом він буде зараз на користь. Якщо чесно, я не пам'ятаю. А я вам скажу. Те, що я бачила, і от до чого теж звернула увагу, це на те, що ми зараз дуже часто звертаємось до мережі, да? До мережі, до того, що нас прив'язує. Ми постійно сидимо тут. Нехай та і картинка, щоб вона була яскравою, нашою, домашньою, щоб вона нас не дуже прив'язувала. І от тут це про те, що ми зараз відчуваємо, і до чого ми йдемо. Так, тут краще, мабуть, сказати, що наша робота зараз полягає в тому, щоб в інтернеті ми сидимо. Більш свого часу домашнього проводимо у мережах, в соцмережах. Тому все, що робиться зараз у нашому житті, там все робиться у Фейсбуці або в Інстаграмі. Так, а треба трошки його залишати. Ну, до речі, я хочу ще зупинити наш з вами погляд на ось тій гвинтівці.
Вона нібито на дерев'яному такому, як це називається? Ящик для снарядів. Ага, ящик, так. І цей дерев'яний ящик, і все, що там є, і всередині, мабуть, теж знімається, можна з'їсти торт. Дуже смачно, так. Смачний. Дуже смачно. Яка основа? З чого ви виготовляли це? Там основа в нас, здається, був бісквіт ванільний, полуниця була, сметана, крем-чіз, сметана, творог, масло. Ніколи б не здогадалася, що от відкриваєш ту гвинтівку, відкриваєш той ящик, а там полуниця. А там полуниця, так. Смачна така полуниця, багато. Ви любите дивувати, Дмитро. У вас це завжди так є. Це, мабуть, з чимось пов'язано. Так, я люблю складні торти. А оця парасолька, ну, що тут? З чого ті квіточки зроблені? Це ліпна мастика. Теж ліпна, мастика, да, ага. Це ліпна мастика, на проволочках все було. Але цей торт люди заказували в мене з Ізраїлю. Для, а і що, він може доїхати? Ні-ні-ні, люди в Ізраїлі. А заказують для своєї мами, матусі, по-моєму, для матусі був торт, і ми його доставляли додому до мами. Ясно. Ну, бачите як, ось такі літні, такі чудові, класні торти, отакі ви весь час раніше виконували. Трошки зараз вони вже змінились на іншу тематику, але відчуття літа все одно є, і хочеться його додавати. Так, я спеціально виставляю іноді такі торти, щоб люди не завжди думали про те, що у нас зараз відбувається. Я розумію, що зараз такі дні важкі, коли, ну, не дуже хочеться, мабуть, думати про щось погане. Хочеться, щоб люди хоч трішечки посміхалися, була посмішка на обличчі. Тому іноді виставляю торти, які можуть підняти настрій, скажімо так. Не, бачите? Не завжди патріотичне або там гвинтівки. Гвинтівку це взагалі-то заказували дружина для свого чоловіка. Він в неї снайпер, так, і вона йому робила такий от подарунок. Знаєте, як от коли люди справді можуть відчути хоча б трошечки чогось приємного, незважаючи ні на що, ні на ту ситуацію, в якій ми всі знаходимося, і справді щось таке нас може хоч трошки порадувати, так? Це якісь солодощі, якісь приємні спогади, якісь можуть бути картинки навіть. І ось коли люди дивляться там ваші дописи чи те, що ви викладаєте, то настрій піднімається, можливо, хтось і захоче повторити. Чи так можливо траплялося, що хтось повторював ваші задуми і ваші торти? Торти мої, мабуть, навряд чи складно, да, так? Складно повторити, тому було був час, коли люди намагалися як-то повзаємствувати ідею. Там машини спрашували, питали, як це зробити. Я кажу, ну, якщо у вас нема бачення, то ви не зробите. Це треба вміти. Просто так не зробиш торт, або особливо там рушницю або машину. Тому цьому треба вчитися. А скільки часу у вас йде на підготовку до кожної роботи? Адже потрібно знайти фотографію, потрібно розмітити маленькі деталі, треба знати, як правильно воно буде стояти, аби не завалилося. Яких треба взяти тих компонентів, які справді будуть підходити для тої чи іншої роботи? В основному це йде підготовка до самих розмірів. Треба підігнати все по розміру, щоб воно в тебе взагалі потім зійшлося, коли ти будеш все ставити на свої місця, щоб воно виглядало так, як треба. Тому в мене були торти, коли я робив без особливих вимірів. І взагалі виходилось не дуже
хорошопан. Ну, не підходить. Воно да, схоже, так, але да, немає такої реалістичної да, картинки. От, я навіть такі торти не виставляв в інтернет, тому... Чітко вимірювати, так? Це виходить, що такий ваш секрет, але він пов'язаний з досвідом. Так, вже. Головне працювати з лінійкою. Угу. У вас виходить, як у скульптора, мабуть, так само так. Треба просто повторювати і все це робити, складати. І вже зараз такий художній ваш підхід, чи підхід скульптора, він дуже допомагає. Чи не хотілося б вам зайнятися цією справою? Ну, тобто, повчитися піти, не знаю, там, на художника чи на скульптора? Чи в мене є така мрія, я хочу навчитися скульптурі, тому... Мені це цікаво. Я із глиною колись працював, ну, небагато часу. Малювати люблю, дуже люблю малювати. У мене багато малюнків моїх вдома. Зараз, мабуть, іноді син переглядає, каже, що клас, це мій батько малював, але мені тоді було років 15-16. Зараз я не так багато цим займаюся, і є чим займатися зараз. Ну так, ну все з досвідом. Ну я теж думаю, що ось той шлях, який ви обрали, він складний, але він того вартий. Тому що мало кондитерів, які можуть це зробити, які можуть втілити в життя будь-яку забаганку, будь-який вимір, будь-який розмір, і зробити так, щоб це було по-справжньому. І так. Ви якраз цим займаєтесь досить таки успішно. Я пишаюся тим, що я такий є кондитер у Дніпрі. Мені дуже приємно, коли люди пишуть гарні відгуки. Відгуки, так. Але, наприклад, про гвинтівку є не дуже гарні відгуки. Люди писали таке, що, мов, в такий час робити такі торти, це не дуже... Ну, знаєте, зараз справді скільки людей, стільки й думок може бути так. І ми можемо когось своєю дією образити, а комусь навпаки це буде подобатись і це буде добре. Але, пане Дмитро, ну тут справа ж не в тому, а в тому, що ви це зробили, і це справді шедевр, тому що це мистецтво, це те, що дякую. Треба було зробити. Я дякую дуже, що ви прийшли до нашої студії, що поділилися своїми роботами. Зараз ми про них поговорили, знайшли час. І хочеться, щоб ми наближались таким чином до перемоги всі разом, щоб ми також розуміли, що ми така єдина нація, єдиний народ український. Так, так. І що ми можемо багато чого. І Україна понад усе. Так, вона в нашому серці. Пане Дмитро, дуже дякую вам. А всім хочеться побажати усього найкращого. Мирного неба над головою – це найголовніше. Тож залишайтеся з відкритим, нехай все буде добре. До побачення.